Медицина в умовах війни. Вони стоять на варті життя з автоматом в одній руці та аптечкою в іншій. Ми особисто поспілкувалися з тими, хто рятував солдатів на Донбасі. Один із них уже віддав свій медично-військовий обов'язок країні. Інший лише чекає на дембель. Як воно – зашивати рани на війні, дізнавалася наша знімальна група. Олександр Вікторович з сумом роздивляється фотографії сина. Тут він рятує життя солдату. А це той гелікоптер, на якому Анатолій доставляє поранених до госпіталю. Син Олександра був призваний 14 червня минулого року. Служить досі. У розвідці – санінструктором. Чоловік, ледь стримуючи сльози, розповідає про те, як вперше дізнався, де саме знаходиться син. Ми узнали, що він там. От медсестри. Она мне позвонила и не могла. В общем, она спросила, знаю ли я, где наш сын. Ну, я говорю, да, он сейчас на Львовском полигоне. А она сказала, что он придется повторить в госпитале. Зараз син Олександра у Запорізькій області, у містечку Куйбишево, у 61-му військовому шпиталі. Служить анестезіологом за професією. Один раз приходив у відпустку. Був відпуск. Зараз чекаємо, коли він повернеться. Залишилось 27 днів. Допоки сім'я Кононових лише чекає на сина, цей чоловік уже кілька місяців, як прийшов додому. Андрій – фельдшер у наркологічному диспансері. Каже, коли їхав на Донбас, не знав, що там справжня війна. Потрапив в артилерію. Призвали його 25 травня на 45 днів на перепідготовку. Потім, каже Андрій, виявилося, потрібно служити рік. Комплектація була повна. У нас було комплектовано повністю. У кожній батареї на 100 чоловік був один фельдшер. А в остальних не можу сказати. Піхота, да, знаю, обіжена була лікарями, тому що стільки раз ми з ними розминались по дорозі, приходилось їм допомагати. Вони останавливали, спрашували, якщо є там, доктор, нам допомога, там, ну, елементарно там перебінтувати, там, вони там кое-як наложать пов'язку. У саме пекло Андрій не потрапив ні разу, хоча й зізнається, працювати за професією там, на Донбасі, доводилося чи не щодня. Добре, що було з чим. Медикаментів валом було, медикаментів, перев'язочного матеріалу. Ну, це ж, звісно, теж благодаря іменно людям, волонтерам, защитних. Почасти ліки їдуть до АТО з-за кордону, хоч і здалеку, зате вдосталь, кажуть чиновники. Ми передаємо саме те, що потрібно. Це і кровоспинні препарати, той же Целокс, який нам допомагають, люб'язно дають наші українці з Канади. І, ну, таким чином намагаємося підтримувати медиків. Загалом таких медиків, як Андрій, на Сумщині 18. Це лікарі, хірурги, анестезіологи, уролог, фтизіатр, стоматолог, а також фельдшери та медичні сестри. Одних покликали на війну офіційно, інші пішли добровольцями. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко та Сергій Лазаренко на часі новини.